потужностях хочуть зробити вже полк. Тобто, ну, масштабність зовсім інша. Давайте послухаємо ще одну думку і позицію. Доєднується до нас Бачо Кочелава, журналіст, блогер, учасник війни в Абхазії. Вітаємо вас, добрий вечір і доброго здоров'я зичимо. Добрий вечір. Передусім дякуємо, що знайшли час для спілкування. І окремо зараз ми навіть порушили питання і Криму, і загроз, звідки можуть бути вони для нашої країни. Скажіть, будь ласка, все-таки, як ви оцінюєте ось цю передислокацію війська, концентрацію військ і техніки на кордоні нашої країни? Наскільки ви вбачаєте в цьому дійсно зараз загрозу найближчим часом? Про майбутнє поговоримо дещо згодом. Будь ласка. Ну, в этом, конечно, опасность существует, потому что мы понимаем, что передислокация таких сил и такого количества техники – это огромные деньги, и просто так они никогда не тратятся. Но я далек от мысли, что Российская Федерация может там нанести открытый удар. Скорее всего, они, как правило, работают по одному и тому же сценарию. И это много раз там на маленьких странах откатывалось, когда противоборствующая сторона, в данном случае самопровозглашенная ДНР и ЛНР, выходят из соглашения о прекращении огня, что фактически мы имеем, да, на сегодняшний день. Начинаются мелкие провокации, в какой-то момент потом мы не можем им не отвечать, и это перерастает потом в широкомасштабные боевые действия, которые подпитываются Российской Федерацией, а дальше вы все помните 2008 год, как прекрасно они въехали под очень условным названием «Принуждение агрессора к миру». И я скажу, что тогда в Украине очень многие политологи и политики эту позицию разделяли, говорили, ну как же, вот грузины ударили по мирному городу. Они ударили по городу, откуда велся обстрел. Причем обстрел беспрерывный в течение 9 суток. Вот. Ну, поэтому как бы исключать этот сценарий нельзя. Я далек от идеи, что Российская Федерация на сегодняшний день имеет силы и средства продвинуться далеко вглубь территории Украины. Ну, а в это я не верю, но для того, чтобы утяжелить и так нелегкую политическую ситуацию, которая существует у нас внутри страны, они, в принципе, могут. И понятно, как постоянное членство без ООН, они потом будут говорить об абсолютные такие вещи, которые не будут налазить ни на одну здоровую голову, но они привыкли это делать. Вспомните хотя бы того же там господина Чуркина после начала войны в Украине, какие вещи он говорил. Нам это, конечно, было все очень смешно и грустно, но ну, вот они так поступают. Поэтому здравого смысла искать в их действиях никогда не надо, тем более особенно в действиях господина Путина, потому что он живет геополитикой, у него другое видение. Так. Пане Корчалова, я хотів би озвучити зараз думку одного з військових експертів. Він наступні ситуації намагався змоделювати, а якщо, наприклад, буде ескалація на Сході, так, то чи не варто нам без своєї уваги залишити кримський напрямок? Адже, як слушно учасниця нашої дискусії пані Анна зазначила, що питання води критичне зараз Криму. Ми бачимо, яке угрупування військ і техніки на Кримську, на півострові безпосередньо. Згадали ми про, і теж я не випадково про неї згадав, про цю 56-ту бригаду. І трішки, буквально з інформації з того, де вони брали участь. Це, значить, війна в Афганістані 80-ті роки, 90-ті роки – це обидві чеченські війни. І потім, до речі, ці підрозділи стояли ще на кордоні з Грузією. А що стосується українських реалій, 14-й рік – це вже, за інформацією «Інформнапалм», бійці 56-ї бригади входили до російських батальйонно-тактичних груп. Тобто, в Крим перекидається… 56-я бригада в тому числі входила в Грузію во время бойових основ. Тим паче. Тобто, якщо військові підрозділи, які виконували за фактично все своє існування абсолютно бойові задачі зараз в Криму. І ми ж знову розуміємо, кримський напрямок надважливий для Росії. Як ви бачите, є загроза зараз з Криму? І чи може бути, наприклад, ескалація на Сході просто таким відволікаючим маневром, аби пройти далі трішки на територію України? Смотрите, давайте я проще скажу. Угроза є везде, де у нас є пряме соприкосновення з Російською Федерацією. Со всех сторон, какой бы это ни было. Крымская сторона будет, это будет Донбасс и так далее. То есть везде, где у нас есть общая сухопутная граница с Российской Федерацией, отовсюду можно ждать угрозу. И надо понимать, что та же война 2008 года, почему я постоянно о ней говорю, что не надо забывать эти уроки. В войне 2008 года боестолкновения начались на территории бывшей
автономной республики, Юго-Осетинской автономной республики, региона Самочабу. Но удар последовал как со стороны региона Самочабу по грузинским войскам, так и со стороны Абхазии, где тоже были расположены российские военные базы. Это бывший базы. Так, на жаль, не чуємо зараз вас. Продовжимо спілкування надалі в студії. До речі, щодо кримського напрямку, теж цікавий вже тут просто був коментар після допису одного з військових експертів. Мовляв, Крим досить хороший об'єкт для оборони, але для проходження вглиб території України, ну, це не надто було б правильно з військової точки зору. Але, на вашу думку, все-таки Крим і кримське питання, концентрація там військ, і, до речі, стурбованість і зацікавленість НАТО безпекою в Чорноморському регіоні, це ж теж важливий компонент і для нас. Будь ласка, Володимир. Ну, я думаю, все-таки, що найкраще військові питання прокоментують військові експерти, які мають глибинні знання в цій сфері. Щодо моєї думки, то я вважаю, по-перше, є давнє латинське прислів'я «Хочеш миру, готуйся до війни». Це база модус вівандів будь-якої держави в світі. Друге питання – війна триває з 14-го року. Якщо подивитися в історію, то війна триває вже 300 років. І ми маємо одну і ту саму проблему – це Росія і Москва. Як тільки Москва дезорієнтована і дезорганізована переживає смут, у нас є шанс вижити пару десятиліть. Якщо вони тільки стали на ноги, вони одразу йдуть на Україну. По-іншому це ніколи не відбувалося, не буде відбуватися. В випадку Криму вони перетворили його на Кубу. Так, нашпигували тою сучасною зброєю, яку вони мають, перетворили на ядерний острів. В випадку України російська армія точно не має шансу проти армії натівської, але чисельністю може створити величезні проблеми для нас. І безумовно, що ми для цього повинні бути готові, і я не бачу шансу вистояти без союзників. Так. Що ми б не говорили, як би ми не вірили в себе, я в себе вірю, і в націю вірю, але те, що ми можемо зробити зараз, знаєте, теж є дуже гарне прислів'я, якщо ти відчуваєш будь-яку непевну ситуацію, перше, що ти повинен робити, допомагати Збройним силам України. Бути волонтером, є можливість фінансово допомагати фінансово, дійсно записуватися територіальну оборону, щоб мати хоча б елементарні базові навички володіння зброєю, але не треба думати, що ми можемо самостійно вистояти в цій ситуації. Ми можемо вистояти лише маючи потужних союзників на Заході. Пан Корчилава вже знову з нами на зв'язку, підказують мені. Я припрошую, закінчіть, будь ласка, думку, бо ми не почули до кінця її в нашому етері. Будь ласка. Ну, то есть агрессии со стороны Российской Федерации можно всегда ожидать с другой стороны. Там, где у нас будет общая сухопутная граница. И надо понимать, что Российская Федерация – это очень удивительная страна, которая не живет повесткой дня внутренней политики. Им зачастую очень все равно, там, что происходит внутри их страны. Им гораздо важнее, какие внешние маленькие победоносные войны будут устраивать их руководство. Они этим подпитываются. Знаете, вот там вы же никогда не встречали, наверное, в очереди за хлебом французов, которые гордятся победами Наполеона. Ну, вот вы таких не найдете. А Российская Федерация – удивительная страна, где люди в очереди за хлебом продолжают обсуждать победы 9 мая, допустим. Ну, так, вот есть такой нонсенс, к сожалению, понимаете, в чем дело? На любую нашу... Мы очень часто думаем о действиях Российской Федерации абсолютно логически, как логически, грамотные, там, правильные люди, правильно мысля. А еще, по-моему, Бисмарк сказал, что на любую вашу хитрость Россия всегда вам ответит непредсказуемой глупостью. И это правда. Потому что в 2008 году сделать большую глупость, чем напасть на Грузию и спровоцировать войну в Грузии, было невозможно. Потому что на тот момент, давайте там честно говорить, российский бизнес массово вкладывался в Грузию, инвестировался в Грузию, шел там совсем другой процесс. И в принципе, это был более легкий путь там наладить отношения с Грузией, чем сделать то, что сделал господин Путин в 2008 году. Ну, официально господин Медведев считался там архитектором этих событий, но реально за этим всем стоял Путин. Почули. Дякуємо вам за думки. Дякую, що доєдналися до спілкування. Бачу, Корчила.